Я буду ініціювати внесення в парламент закону щодо посилення кримінальної відповідальності за невиконання оборонного замовлення. Нікарнівське водосховище, там величезна площа, 35 гектарів, де пан Курченко побудував такий маєток собі. Сьогодні Міністерство оборони вже виграло суд, ми забрали ту землю. У нас, до речі, створена повна база даних всіх терористів та правопорушників, які вчиняють злочини терористичній організації так званої ДНР. Антитерористична операція на восході країни не встановлена і не має основання бути встановлена до тих пор, поки терористи тероризують і населення тут, в Донецькій області, в Луганській області. Наш колл-центр, наш центр по звільненню за незаконно утримуваних людей, так само російською мовою відкритий буде з понеділка для звернень з Російської Федерації. Всі ті родини, які на сьогоднішній день, їх понад 1,5 тисячі, вони будуть повідомлені в телефонному режимі, куди вони можуть звернутися для того, щоб отримати необхідну інформацію, для того, щоб отримати доступ до безкоштовних аналізів на ДНК. Политическое регулирование, переговорное и силовое. Я думаю, что разрешение этого кризиса будет находиться в ближайшие сутки. Другой вариант, каким мы самым кормимся и робим, на допущение количества и втягивания в боевые дії цивильного населения. Мы доведем вину российской стороны и отримуем відповідні рішення международных инстанций. Наділити комісію повноваженнями щодо позбавлення статусу учасника бойових дій у тому випадку, якщо подані неправдиві відомості. На момент у фінальній стадії знаходиться антитерористична операція в районі міст Красний Лиман, Слов'янськ-Краматорськ. В цілому в складних районах буде діяти сводний отряд міліції, де будуть працювати професіонали місцеві донецькі і люди, які будуть відкомандировані з сусідніх областей. Буде загострення ситуації, серйозне загострення, будуть спроби щодо локальних проривів, або збільшиться небезпека на сході, або будь-які точки нашої країни. Ми готові запустити проєкт мобілізації негайно. В ближайший час ви побачите значні зміни щодо відновлення техніки, зняття з довгострокового виригання. Ви дуже побачите значні зміни щодо отримання нової техніки.